осінь небуття. Яскраве сонце світить, а не гріє. Холодна ніч краде хвилини дня, а ламп пустий в розкішну ковну мріє. Зелена фарба вже не панівна, навколо вся палітра кольорів. Напевне, жовта в лісі панівна, а сіра в небі повні мріє. Туман закутався, навколо цвітанок. Порожній сад не вабить вже птахів, у листя з вітром нескінченний станок, немов закляття від зими жахів. Так восени природа замирає. І що з того, що це не хочемо ми? Холодна ніч. І холодно стигає. І поруч чути подихи зими. О,